Наразі в Україні відбувається процес реорганізації закладів освіти. Відповідно до нового закону про повну загальну середню освіту, всі навчальні заклади до 2024 року повинні стати ліцеями та гімназіями. Це зменшить навантаження на учнів та дозволить вивчати предмети, необхідні їм для майбутнього фаху. Реорганізація Біловарського закладу загальної середньої освіти почалася у лютому цього року і вже підходить до завершення. За цей півроку було проведені всі процедури відповідності до чинного законодавства щодо реорганізації. Хотів би всім громадам, як Ячівського, так і всіх районів Закарпатської області, сказати, що це слово реорганізація, воно трошки складне, але настільки корисне зараз в нас в державі. Навіть незважаючи на те, що проходила реорганізація відповідного закладу, Бедовлянською сільською радою та виконавчим комітетом було проголосовані деякі рішення щодо встановлення навіть цього майданчику. Проведено ремонт в їдальні, закуплено весь інвентар, щодо якої повинен знаходитися в їдальні. Відремонтовано класи. Реорганізація закладів освіти насамперед необхідна, щоб покращити якість освіти всіх учнів, зменшити освітню нерівність та забезпечити рівний доступ до освіти. За період приєднання нашого закладу до Бедовлянської школи у нас є значні зміни, і не просто зміни, а величезні зміни. Тому що за півроку у нас покращилося навчання, у нас є нові викладачі, у нас покращився рівень в їдальні, у нас покращилися умови на навчання, і сподіваюся, що з часом, вже після реорганізації, у нас будуть ще більші зміни і будуть якісь збагачення до нашого навчання. Бедевлянська сільська рада виграла грант, за кошти з якого планують замінити вікна у Біловарському навчальному закладі, каже Іван Країло. На сьогоднішній день Бедевлянською сільською радою виграний грант на суму 434 тисячі щодо заміни вікон в цьому закладі. Бедевлянською сільською радою 27 числа був захищений грант, який надається міжнародною організацією з міграції за фінансуванням Канади. Під час реорганізації у школі зробили ремонт та покращили умови перебування учнів. У нас покращився харчоблок, покращилися умови для харчування дітей. Було проведено ремонт по класних кімнатах за рахунок громади. Процес організації впливає позитивно на наш заклад, вплинув позитивно не тільки на дітей, на вчителів, на загальний як клімат у колективі, на відносини між колективом. За словами учнів, після реорганізації школи навчатися стало цікавіше, адже тепер вчителі використовують новітні техніки викладання. Помінялися вчителі стали більш викладати по-новому, по-сучасному. Змінилося харчування, там більше додали страв. Педагогічний колектив школи зазначає, реорганізації не варто боятися, адже вона приносить тільки позитивні зміни.